Сьогодні у Кременчуці вперше можна було побачити поліцейських у каное. Правоохоронці провели тренування з драгонботу разом з молоддю. Патрульні поліцейські зустрілися разом з підлітками у неформальній обстановці на веслувальній базі дитячо-юнацької спортивної школи номер 1, де показали молоді, як корисно можна проводити час. Та перед початком тренування для підлітків провели інструктаж техніки безпеки. Тренування провела інспектор патрульної поліції, майстер спорту України з веслування на човнах «Дракон», багаторазова чемпіонка світу та Європи Надія Шило. Сама вона займається спортом все своє життя, тому хоче викликати спортивний інтерес у молоді та привернути увагу до водних видів спорту. Зараз ми зібралися для того, щоб показати молоді, як проводити дозвілля, яких результатів можна досягти в спорті, ну і якось мотивувати, так сказати, до кращого життя. Драгонбот – це не просто спортивні перегони. Це вміння гуртуватися, бути єдиними в найскладнішому, у командній роботі. Перебування в одному човні навчає дисципліні та синхронності. У мене це було перше тренування, дуже цікаво, дуже інтенсивно, дуже фізично. Витривалість потрібно мати, ну, дуже цікаво. Синхронність, працювати командою. Ми взагалі тактико противного реагування, тобто наш підрозділ, ми за спорт, підтримуємо здоровий образ життя і взагалі, тобто спорт – це про нас. У «Драгонбот» сідають командою з 20 чоловік, але не всі вміють їздити на човнах «Дракон». Тому новачків садять на кінець човна, щоб вони бачили, як веслують колеги та не збивали з ритму інших. Як пояснювали, то здавалося дуже важко. Але коли поїхали, то нічого складного нема. Просто повторювати за тим, хто попереду тебе. Без підготовки з часом втомлюєшся. Сподобалось, можна було б ще проїхатись. Учасники цього цікавого заходу весело провели час разом та долучилися до водного виду спорту, який лише набирає популярності в Україні. Марія Бардаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.